Ми повернулись до студії. Нагадую, говоримо про місцеві вибори у Львові і області. Як думати, аналізувати інформацію, яку маємо, для того, щоб обрати тих, за кого потім буде не соромно. Про це говоримо з народним депутатом, лідером громадського руху народного контролю Дмитром Добродомовим, а також Тарасом Кучмою, який є кандидатом на посаду міського голови міста Дрогобич. І, принагідно зазначу, Дмитро Добродомов – кандидат на міського голову Львова. Пане Тарасе, розказуйте, як ситуація зараз у Дрогобичі, які основні напрямки роботи треба там розгорнути? Ну, в першу чергу, треба виправляти то, що так, як є у всьому, у всій Україні, і всюди, і то, що ми відчували, перебуваючи на передовій, що як пухлина роз'їдає наше суспільство, це корупція. І поки ми її не подолаємо, все решта, що там дороги, проблеми в освіті, проблеми в медицині, вони не зможуть бути апріорі бути подоланими. Тому на першому місці ми завжди ставили і ставимо питання відкритості влади. І коли влада була не зовсім відкрита, коли вона завуальовувала свої якісь дії, то ми рішуче виступали проти того, щоб таке відбувалося безчинство. І, як всім відомо, ми виграли всі суди, які можливі були, і зняли нашого мера міста Дрогобича. Одіозного, так. І це не просто всі нам сміялися, всі нам потакали, що ви робите, місто залишиться без управління в такий складний час. Але коли вирішувалася доля на Майдані, і гинули хлопці 18-20 лютого. А в цей день, в цей час, вони собі піднімали премії, ділили землі. Вони думали, що воно так все легко пройде, і воно все так якось їм скресло. Але хочу зазначити то, що не один там мер, тож є ціла система. Команда, ціла система. І якщо не розірвати той ланцюг, я сумніваюся, чи щось в нашому суспільстві би могло змінитися. Воно змінюється. А змінюється тому, що змінилися в першу чергу люди. Люди, які по-іншому стали відноситися самі до себе, люди, які стали більш відповідальними. А саме основне, знаєте, людей може увірватися терпець, якщо ми будемо лояльніші, самі до себе, відповідальніші, а змін не будемо відчувати. Може, та межа, коли та межа може закінчитися? Знаєте, всі кажуть, що от вернуться з передової там солдати, вони вже навчені бойовики, так сказати, і почнуть тут відстрілювати всіх підряд і так далі. Я думаю, що поки до того не дійшло, воно може до того дійти. Угу. Я це не виключаю. Але поки до того не дійшло, я думаю, що нехай солдати попробують прийти в офіцерський склад, порядні офіцери, воїни. Нехай приходять назад і пробують в іншому, в правовому полі все-таки змінити ту ситуацію. А змінити є що і є можливості як. Як вже пан Дмитро говорив перед тим, що необхідно розірвати той ланцюг всіх корупційних схем і поміняти чиновницький апарат. Він казав 30%, я тут не згоджуся, 90% спокійно. Ні, можна міняти треба всіх, скорочувати треба на 30%. Ясно, я зрозумів. Так, скорочувати. Можна і більше скоротити. Ми по аналізу по Дрогобичу, коли проводили, ми побачили, що у нас можна скоротити 60%, і це для все міста буде не добре, все буде цікаво, добре. До речі, я перепрошую, що результат при цьому не зміниться. Абсолютно. Навпаки, результат буде кращим, так, і ефективним. Я, наприклад, дуже радий, скажу вам щиро, що ось такі люди, як Тарас Кучма, відбалотуються від нас, тому що людина успішна, лікар, так, ну, хорошу, пристойну роботу, так, добровольцем пішов на фронт, офіцер, має державні нагороди, людина патріотична, головне – дієва. Навколо таких людей можна зібрати чудову команду. Я знаю, що якраз в Дрогобичі вона зібрана, яка би могла би показати той результат. І на противагу всьому тому, що як і Дрогобич, Трускавець, Стрий, це міста, які є поруч, там завжди виникали найбільші проблеми. Там нафтопереробний комплекс є, там є курорт, де землі дуже багаті. Стрий взагалі, як одне з основних міст нашої області, там було зосереджено просто золоті мішки, так, які звідти вивозилися, в мене таке враження, возами.
цьому питанню. Їх правильно закумулювати, якраз треба дати цим людям. А от тих, хто приходить з фронту, треба активно залучати до роботи. Тому що якщо їх проаналізувати, цей вчора працював там, цей вчора працював там, це ж люди не звідки. Це люди за покликанням свого патріотизму пішли на фронт. Розумієте, оцей світогляд, про який я говорив, в них абсолютно інше. Якщо людина добровільно йде захищати, розуміючи, що вона може кожну секунду загинути за країну, то працювати за країну, сумнівів в тому, що вона буде правильно, в мене особисто немає, гадаю, ні в кого тут працює. Ще є така річ, що дуже часто такі люди не завжди хочуть йти в владу. Пане Тарасе, вас довго умовляли все-таки спробувати щось змінити, йдучи на посаду, йдучи міським головою? Мене, можливо, би і довго умовляли, але в нас зовсім інші мотивації. І я хочу вам сказати, коли в тебе помирають на руках воїни і кажуть, ліж би все було, а це не зря. І ти розумієш, що це ти мусиш. Ти починаєш розуміти, що ти маєш якісь обов'язки. Я хочу сказати, що хлопці мені просто ультиматум ставили. Мої військові всі. У нас є братство. То всі знають, ми один одного в обличчя знаємо. І в нас було так. Якщо ти не йдеш, то ми просто не знаємо, як тоді поступати. Підуть інші, які хочуть йти, але менш досвідчені. Ті, що не так би могли справитися, як ти, а ти далі, у нас грубо виражається трошки, я так не буду в ефірі, але кажуть, не так. І ми вирішили, що все-таки я піду і змушений буду щось зробити, але відповідальність перед всіма хлопцями, тому що, наприклад, воїни АТО теж хочуть розтягнути по різних партіях, по різних, скажімо так, організаціях, і кажуть, що от в них теж там різнобій, там є щось 15 організацій АТОшників там, і так далі, і тому подібне. Але хочу сказати, що всі ми прагнемо одного – змін, раз. І по-друге, для того, щоб довести, що ніякої різної у нас нема мотивації, а тільки одна, то в нас от на Другобичині от всі кандидати, які би хотіли, які би могли і мали можливість, вони об'єдналися в одну групу і висунули мене і затвердили цьому. От це дуже вагомо, але я би хотів вернутися трошки до того, чи про чиновників наших, і яка їхня зараз роль, і що вони взагалі роблять, чи вони насправді є ефективними. Я хочу сказати, що у нас в комунальному господарстві працює 9 працівників. Получають вони 720 тисяч гривень в рік. Так? І що саме основне їхнє? Це нормально і вчасно зібрати і поповнити бюджет з нашого комунального господарства. І платежі взяти? Так, платежі. Просто нормально взяти платежі. І ми, коли робимо запити і питаємося, як ваша робота йде, які платежі ви взяли, скільки, чого. Ну, наприклад, скільки поступило в місто за оплату, за землю, там, за комунальні ці. Вони нам дають відповідь, що ніби все нормально, але по орендній платі у нас борг 6 мільйонів. По оплаті за землю, по оплаті за використання міста недоотримав, і ще 6 мільйонів, коли продавали майно. І чому такі цифри, звідки воно береться? І виявляється, що дуже просто. В нас один з найнижчих показників орендної плати за квадратний метр виходить. Тому що в нас дуже багато пільговиків. У нас дуже багато підприємств взагалі не платять нічого. Є підприємства, які заборгували місто за землю, наприклад, такий як автокрамовий завод, 1,5 мільйона. Кераміка – 1,9 мільйона. Плесо – 762 тисячі. І місто мучить. Тут ще просто неграмотність. Насправді платять. Те, що вони не платять державу, ці мільйони, вони десятки тисяч платять тим чиновникам, які закривають на це очі. А потім в нас питання, другобучани питають, а чого в нас немає дороги? От ми зараз вибували, коли Зубка, першого віце-прем'єра України, буквально не випускали з кабінету, так? Поки ми на Львівську, Тернопільську і Івано-Франківську області, ми вибули майже 1 мільярд гривень на дороги, бо це просто вже неможливо їздити, так? Гроші в бюджеті є, а там собі теж на Грушевську чухають, як би з ними щось зробити. І коли почали розподіляти ці гроші, виявилося, що звичайно, що нам потрібен не один, і не два, і не три, і не п'ять. Так? Але на місцях ці гроші можна закумулювати. Будь ласка, ви тільки що почули суми, так, які другобучани можуть використати. Це хай громада Другобича вирішує,
я переконаний, що після 25 жовтня, коли стіни міської ради Дрогобицької, прийдуть нормальні нові люди, коли Тарас Кучма стане міським головою, перше, що він зробить з людьми, так от, збереться і вирішить, за яким саме правилами будемо працювати, яким чином громада буде контролювати це. Те, що ми зараз вимагаємо, перебуваючи в громадському середовищі, і достатньо ефективно тиснемо. А не треба робити протистояння між чиновниками і громадськістю. Воно зараз є, бо у нас різні світогляди. Але якщо у нас будуть вони однакові, то це має бути союз і співпраця, так, між ними, а не протистояння. І будуть це вирішувати. І це є правильний приклад того, як це треба робити. І здійснивши ці кроки, з яких ми починали сьогодні програму, в Дрогобичі, в Трускавці, в Стрию, у Львові, так, принаймні у нас на Львівщині, ми готові тут показати цей результат. Ми завжди були першими, угу. І такими, напевно, хочемо залишитися для того, щоб в цій країні. Так? І треба нам обов'язково стати першими за одеситів, тому що там Саакашвілі, отримавши карт-бланш, особистий, президентський, там, намагається все зробити, попри опір. Я вважаю, що в нас є більші можливості, тому що в нас все ж таки люди патріотичніші, і вони вже готові. От спілкуюся зараз на зустрічах, вони готові до цих змін. Люди готові. Є ті, хто готові ці процеси очолити, взяти відповідальність. Так, ті, хто йде на вибори. Не готові тільки чиновники. От вони точно не готові і не розпускають оці, ви знаєте, там, про досвід, про фах. Я хочу посадити би тут, добре, що ви його забрали, Радзієвського, так? Нехай розповість про свій фах. А я ще пригадую, як журналіст робив про нього програму, і ми показали весь його корупційний фах по грабунку Дрогобича. І його наступники з того самого чиновницького середовища точно такі самі. Це треба чітко розуміти. Причому, на жаль, незалежно від партійної кольоровості. От це є сьогодні засадниче рішення. Основна тема, проблема. Кардинально одних змінити на інших. Так зробили в країнах Балтії, так зробили в сусідній Польщі, так зробили в тій самій Грузії. Нам не треба Грузії. Нічого вигадувати. Нам і ми треба побачили просто цей ефект, де вони зробили не фейкову, а правдиву децентралізацію, наприклад. До речі, в наш процес децентралізації. Бо ми так, знаєте, ще з весни говоримо про нього навіть у цій студії. І так все на місці, як на мене. Топчимось, ну нарешті вже там нібито щось рухаємося, але вже так декілька місяців. Ну, я думаю, що децентралізація повинна бути у всьому. Знаєте, ми коли от сиділи з нашими спеціалістами, розбирали, що треба зробити, де там, як поповнити бюджет, які дороги, звідки то все брати, як економічно підняти, які залучати капітали і так далі, що можна продати ще, що можна інвестувати. І зустрілися з таким дуже цікавим явищем. От що би ми не робили, де би ми що не старалися втілити, стоять такі структури, дуже цікаві. Це суди, які зразу обрубують, і там не пхайтеся, то не так роблять. Будь-який чиновник подає в суд, і він виграє його. Це прокуратура, яка абсолютно осліпла, так як ОБСЕшники осліпли на сході і не бачать, коли хто де стріляє. Так наша прокуратура не бачить, коли грабується майно дрогобичан. А воно і їм вже приходять і відкрито кажуть, відкрити очі, подивіться, що зробилося зі стадіоном, що зробилося з молочним ринком, так далі, і так і далі. Вже просто кричущі факти, про які прокуратура не бачить тому складу злочину. Вона не бачить складу злочину, що, наприклад, ліквідується на стадії ліквідації, знаходиться автокрановий завод, один із найпотужніших машинобудівних заводів України. Нічого не бачать. І ми тоді говоримо, ну поки в нас не замінять міліцію, яка кришує проституцію і наркоманію, прокуратуру, яка осліпла і нічого не бачить, які злочини і що робляться, судді, які виносять рішення, незрозуміло які. Ми бачили і рішення, які вони виносили по майданівських людях. Ті саме вони виносять і в нас, і будь-де. Доти пір, поки вони все не буде зачищено і зметено, і такий песимістичний висновок напрошується, що якщо ми так говорили, що все на місцях, з місцевого рівня можна все розпочати, то тепер ми розуміємо, що все в комплексі. Ні, знаєте, якщо, Оксана, знаєте, чим розумна людина відрізняється від мудрої людини? Знаєте, розумна людина викрутиться з будь-якої ситуації, а мудра людина цієї ситуації не допустить. Якщо ми на місцях зараз оберемо виконавчу владу,
і відповідно в місцеві ради прибудуться адекватні люди. Просто вони не будуть робити тих речей, яких потім буде покривати прокуратура чи міліція. Це для початку. Друге, щодо законів децентралізації, тому що влада це не лише виконавчі органи, так чи там обласна, районна рада, міська рада, там мер міста чи голова адміністрації. Влада, ви правильно сказали, це і міліція. Це і прокуратура, це і судді. І зараз ми наполягаємо на внесенні в ці закони про децентралізацію не ті зміни до Конституції фейкові, а ті реальні, які зараз запрацюють, саме обраність головного міліціонера, як шерифа, обраність суддів на місці. Тому що якщо він матиме можливість, громада його відкликати, і цей механізм є прописаний на абсолютно елементарний, взяти за прикладом наших сусідів, де там треба ходити, де це ефективно працює, де верховенство права, де кожен громадянин себе почуває захищеним, воно є. В Франції президента садять за грати, і це вважається нормальним за корупцію. Так? Ненормальним, що він цією корупцією займається, але навіть він не може бути захищеним, і це є правильним. А от крок. Тому це все, коли буде зроблено, а воно зараз робиться паралельно. Покажете, ми наполягаємо, наскільки усі депутати зацікавлені в цьому. Наскільки а це немає іншого виходу. В нас це заключено, по-перше, в коаліційній угоді, а її треба виконувати, тому що це за коаліція. Але найголовніше, що з нашим договором з Європейським Союзом. Інакше, вибачте, я не знаю, що в наступному році тоді будуть говорити представники нашої влади щодо безвізового режиму, що їм цього разу завадили. А я спілкувався з представниками моніторингової місії ЄС, так, які чітко сказали, вам треба ще зробити публічне відкриття політичних коштів. Я, до речі, є співавтором цього закону про державне фінансування партії, який зараз буде на наступному сесійному тижні виставлятися на голосування в другому читанні. Я переконаний, що буде проголосований. А також закони про децентралізацію. І ми їх зобов'язані будемо прийняти. Так, я вважаю, що і за допомогою і вас, журналістів, які це будуть висвітлювати, і тиску громадськості, ми дотиснемо ці моменти, щоб ми на місцях дали важелі громаді. Хіба що треба дотискати. Важелі ці. Тоді цієї кругової порочної поруки не буде. І тоді в нас стане можливим всі ті процеси робити ефективно. Але ще раз кажу, навіть сьогодні без них ці кроки, отих сім елементарних кроків, робляться без прокуратури, без міліції і без судів для початку. От. І вони вже принесуть ефект. А якщо ми це зробимо, тому ще на цих ділянках, так? Тоді я вам скажу, що ми можемо не тільки стрімко розвиватися, я думаю, що ми з сусідніми поляками поконкуруємо в швидкості розвитку на місцях. Це я не маю жодних сумнівів. Жодних взагалі. Ми так... Я просто хотів додати, що, розумієте, самим уже от, тим прокурорам деяким, міліціонерам і суддям, які надзвичайно є, багато з них і порядних людей, їм так само набридло. Буквально недавній випадок, який стався зі мною, там були всякі проблеми з машиною, все, і приїхали міліціонери, і вони сказали, всіх нас треба змінити. Я кажу, це ви ж теж мені. А він каже, і мене теж. А потім набрати нормальних, щоб ви думаєте, нам легко, коли на нас ми приходимо, нам у спину плюють. Тобто це вже на такому рівні все знаходиться, що людям просто вже гидко і набридло жити в такому стані, в якому то є. Це вже просто неможливо стати. Тому я думаю, що ті реформи в нас підуть. Ми вже вперлися в дно, від якого легко відбитися і можна поплисти вверх. Пане Добродомове, ми почали мову в першій частині програми з Львова, а ним, напевно, таки завершимо, у нас декілька хвилин. Чи важко зараз у Львові вільно висвітлювати свої думки? Ми знаємо, що є у вашого опонента певний ресурс, і медіаресурс, і інший. Наскільки на рівні є можливість доносити позицію? Ну, скажу, як журналіст, звичайно, що медіа завжди відіграють важливу роль в тому, щоб ти мав доносити до людей позицію, і той, хто має цей ресурс, намагається його так чи інакше в даному випадку використати. Але, розумієте, ми вийшли, наша політична платформа з громадського середовища, ми звикли працювати з людьми. Так? У нас безліч, просто сотні зустрічей з людьми, і є незалежні телеканали, як ваш, де ми можемо абсолютно вільно, спокійно розповідати про ці речі. І знаєте, на одній з програм, вже на центральному телеканалі, коли запитали про підкуп виборців чи загрожую, я щиро зробив комплімент львів'янам, можу це підтвердити, тому що в 2014 році на парламентських довиборах я не бачив випадків нас, що не менше в мене на Сахівському окрузі, коли купували чи продавали голоси.
цього не було. І ще раз кажу, львів'яни показують гарний приклад. А згадайте до вибори нещодавні в Чернігові, так? З скандалами з речкою, з пакунками грошей і зі всім решта. Ми реально випередили, випередили більшу частину країни. І я пропоную не зупинятися. Давайте от те, про що говорить, як сказав американський посол, так, Джефрі Пайет, він сказав, що корупція в Україні загрожує більше, ніж російські танки. І це, до речі, правда. Станом на сьогодні це правда. І давайте от ми покажемо тут приклад. У Львові, так, Тарас Кучма покаже в Другобичі, так, Святослав Гробовський покаже в Трускавці разом зі своїми командами. А ми не відступили від принципу. Йдуть депутати, які допоможуть мерові зробити за тими самими. Це активісти, це волонтери, це учасники АТО. Тобто це всі ті люди якраз і йдуть тим принципом. І я переконаний, що їм тепер, отримавши важелі, від собі без важелів, що вони в нашій країні, по суті, її врятували в найтрагічніший момент і далі її підтримують. А тепер від, що ці люди утримують конкретні важелі, і головне, їм відповідати перед людьми, в них репутація. Вони свою репутацію ставлять набагато вищі, ніж ті багатоповерхові маєтки, так? А цих чиновників, це ж очевидно. Давайте підсумуємо, якщо, як ви кажете, є саме люди, яким ви довіряєте, і якщо сформують свою систему людей відповідальних, те, що ви говорили, така голосна фраза «без корупції», Львів, також беремо інші міста, які терміни? Про які терміни ми можемо? Я ж вам розповідав, для здійснення цих 7 років, півроку, і побачить перші вже конкретні відчують люди на собі конкретний результат, побачать, скільки ми повернемо грошей до бюджету, і з жахом, на жаль, або на щастя, дізнаються, скільки вони втрачали всі ці роки, і звідки все ж таки за умови, всі ті гроші навколо усіх тих маєтків. Так, за умови, що прийдуть відповідальні люди. Прийдуть. За людей я сьогодні взагалі не переживаю. Люди вже давно готові до змін, вони цих змін чекають. І вони, і рівень довіри, який вони мають саме до людей, про яких ми сьогодні всю програму говорили, я радий, що вони йдуть від нас, до таких людей, як Тарас Кучма, до таких людей вони мають надзвичайно високий рівень довіри. І наша задача – цю довіру виправдати, а в цьому я абсолютно не маю сумніву. На такій оптимістичній ноті завершуємо. Дякуємо, що були з нами у студії. Глядачам за увагу. До зустрічі.